вітання нашим телеглядачам. З вами програма, яка знає все про життя зірок нашого шоу-бізнесу та медіа. Щоденник зірки та її телеведуча Анна Шенгофер. У кожному нашому випуску ви дізнаєтеся ексклюзивні та вражаючі факти про відомих особистостей. І сьогодні я підготувала для вас не менш цікаву історію. Але перш ніж ми почнемо, давайте пригадаємо, хто був у нас в гостях минулого випуску. Ваші жарти люблять усі, та це важко їх створювати. Що вас надихає, щоб створювати жарти? Натхнення. Я думаю, що ми наші жарти – життя. Ми бачимо, от, як поводяться люди, якісь ситуації цікаві, і ми стараємося їх перенести на сцену і показати. От, дивіться, люди, отак ви себе поводите в житті. І деколи навіть видно реакції з людей з залу, коли там жінка чи чоловік штурхає один одного, от подивися, то ти, копія тебе. Тетяна Песик та Віктор Гевко зарядили нас великим позитивом, але ми рухаємося далі і знайомимо вас ближче із новим гостем. Відома львівська співачка, яка своєю творчістю полонила серця багатьох поціновувачів музики, Марія Лазуренко. Сьогодні ми з вами дізнаємося багато деталей із її особистого та творчого життя. Тому раджу починати просто зараз. Доброго дня. Розкажіть, з чого почалося ваше захоплення музикою? Добрий день. Захоплення музикою почалося ще в мене, напевно, з самого дитинства, коли, власне, такі тоді були популярні співаки, як Таня Буланова, Руки Вверх такі були, і також іноземні закордонні групи. І я, власне, слухала касети і так під ті мелодії, так і співала. Тобто в мене було з дитинства така дуже далека мрія, але потім вона переросла в щось інше. А чи мріяли ви у дитинстві стати співачкою? Звичайно. Як всі нормальні діти, я дуже мріяла бути співачкою. У мене було дві мрії насправді. Це вже трішки навіть не дитинство, а трошки вище. Я завжди хотіла бути співачкою і знати англійську мову. Це в мене були такі дві мрії. Я до них дійшла. Що вас найбільше надихає у музиці? Найбільше надихає, коли, особливо коли я співаю, оцей обмін енергетикою. Коли виходиш на сцену, ні з чим не порівняти. Оцей обмін, оця любов, глядачі. І мені здається, це найбільше надихає, і ти хочеш все більше і більше викладатися людям. Вони тобі дають енергетику, а я їм. Це, мені здається, найбільше для мене. Чим ви займаєтесь у вільний час? Які у вас хобі? Скажу так, в мене вільного часу особливо і немає, тому що я і співаю, і паралельно викладаю англійську мову. Але найбільше моє хобі – це є подорожі. Я вже відвідала понад 24 країни світу. І от, власне, подорожі також ще один такий тригер, який мене надихає на те, що творити музику, любов до цього, до природи. Коли їдеш в іншу країну, це емоції, це відчуття, це зовсім інші враження. Тому кожному бажаю подорожувати, це вартує. Лети, пам'ятай, що буде краще, як сонце засвітить і дощ перестане, як грози. Крім своєї музичної кар'єри, Марія також вільно володіє знанням англійської мови і раніше часто займалася репетиторством. Але все ж таки вирішила більшість свого вільного часу
присвятити музиці і зараз дуже активно у ній розвивається. Марія багато працює над тим, аби створювати нові композиції і тішити своїх фанатів частинкою своєї душі. Яку музику ви любите слухати? Насправді, якоїсь одного стилю, то не можу сказати, що от конкретно який стиль, чи рок, чи поп. Дуже багато виконавців подобаються, українських, наприклад, хардкіс дуже люблю. Також подобається Джамала, Тіна Кароль. Тобто я в кожного, я слухаю не так, щоб слухати, а я слухаю з користю для себе, де вони використали це, тобто з користю на свою творчість, що б я хотіла почерпнути в них. Також я закордонних багато слухаю, Дуа Ліпа і так далі. Тобто цікавий стиль, які напрямки вони використовують. Тому, а якщо хочу, наприклад, якусь розслабляючу, то я собі можу включити якусь таку медитаційну, от щось власне таке, якщо зовсім хочу виключитися. Яким для вас є найкращий відпочинок? Знаєш, Анічка, якщо говорити про те, що я постійно в русі, і мені, тобто я і співаю, і викладаю англійську, і також подорожую, але в подорожах також є свій активний відпочинок, це також для мене нормально, але також я ще і, якщо вже зовсім хочу відпочити, це вдома. Це вдома побути з родиною, з батьками, поговорити, посидіти, поспілкуватися спокійно. Також подивитися якісь фільми, почитати книжку. Оце, якщо ми говоримо про такий дуже пасивний. Марія розпочала музичну співпрацю із відомим львівським співаком Лесиком. Вони часто випускають спільні треки і дають концерти. Така колаборація прийшлася по душі і фанатам Марії, і фанатам Лесика. Тому ті пильно слідкують за новинками у їхній творчості. Чи був у вас колись страх перед сценою? Звичайно, що був. Він був і є, і я вважаю, що це нормально. Коли ти виходиш на сцену, ти відчуваєш відповідальність. Перш за все, не можна так просто йти на сцену, отак, просто вийшов і все. Треба йти з якоюсь місією, з якоюсь ціллю на сцену. І я дуже відповідальна людина, тому завжди стараюся, щоб все було якнайкраще, щоб кожна нотка звучала так, як вона має бути. Звичайно, що є. В дитинстві в мене був більший страх сцени. Я старалася якось, коли руки, ноги трясуться, ти виходиш, тобі горло, все. Але зараз я все менше і менше. Я вже навчилася з цим якось боротися. І, тобто, це вже не є з тілом, це вже в голові. Ти вже йдеш і знаєш, для чого ти йдеш до людей. Тому це вже менше. Але все рівно, я вважаю, що в кожного співака це відповідальність і це страх сцени трішки, воно має бути. Чи будуть у вас цього року якісь нові проекти та пісні? Планується от власне завтра або післязавтра це буде прем'єра нової пісні в проєкті з Lessic Sound. Це буде пісня, яка буде називатися «I like the city», про місто, про… Тобто кожна людина любить своє місто. І це, власне, буде пісня про місто, яке люблять, яке кожен має в серці своєму. Чи це Львів, чи це Київ, чи це Тернопіль. Пісня про це буде. І це, власне, цей проект буде. І я ще планую, як сольно, також писати треки. Це все в планах. Сподіваюся, все буде окей. Знайти те, що буде тебе надихати, а згодом стане справою життя, справді неймовірно. Сьогодні ми з вами дізналися багато цікавого про Марію Лазуренко і провели дуже атмосферну розмову. Але наш час добігає до кінця, і нам потрібно прощатися.
З вами була програма «Щоденник зірки» та її незмінна ведуча Анна Шенгофер. Усім па-па! Thank you.